комбо – це самозахист без зброї. Головне завдання – повалити суперника з ніг на спину, живіт або плечі. У турнірі, який відбувся у Палаці спорту «Молодість», взяв участь і Владислав. Він раніше займався кікбоксингом, а 3 місяці тому почав освоювати прийоми самбо. І не дарма. Хлопець посів перше місце у своїй ваговій категорії. Рішив себе перевірити на цих соревнованнях по бойовому самбо. Все, в принципі, сложилось дуже добре. Провів 4 схватки, всі досрочно. Було добивання, нокдауни, ну і нокаут. В основному у мене була ударна техніка. Якщо по боям бачили, то, мабуть, бачили, щоб більше були працювали руки-ноги. Богдан вперше брав участь у турнірі з самбо. Він майже все життя займався боксом, а зараз тренує юних спортсменів. Доволі таки тяжелый вид спорта, сложный, я имею в виду, потому как представляет себя как и ударную технику, так и борьбу, борцовскую технику, поэтому то есть, приходится совмещать, что довольно-таки тяжело для определенных спортсменов, потому что были спортсмены, те, которые более имеют ударную технику, некоторые борцовская, а здесь надо было все совмещать. А Владислав, незважаючи на те, що посів 2 місце у своїй ваговій категорії, результатом не задоволений. Він сподівався на перемогу. Проте говорить, суперники були гідні. Займався десь місяць, готувався. Чуть не вийшло, розстроєн немножко. Буду працювати над ошибками. 2 місце посів. Не впечатлений результатом, мог намного краще. Програв 2 бої, 2 виграв, але слабовато, дуже слабо виступив. Можна намного краще було виступити, нічого, буду готуватися. Думаю, дам кращий результат намного. За словами судді, всі учасники гідні перемоги, а доброму результату у змаганнях треба дякувати тому, що у хлопців є неабияка дисципліна. Ребята всі достатньо опитні, тому, в принципі, було судити не складно, тому що виконувались технічні дії достатньо професіонально, тому, в принципі, в цілому турнір пройшов дуже добре. Тепер на переможців чекає чемпіонат Національної гвардії. Він відбудеться в Києві у травні. Карина Костецька, Микола Нечипоренко, «Перший міський».